Якщо ти справді хочеш виростити хорошу розсаду овочів, тобі точно потрібний професійний субстрат. Три моменти, щоб не помилитися у виборі. Перший – зверни увагу на фракцію торфу. Для кращого проростання настіння вона повинна бути від 0 до 7 мм. До того ж, обирай чистий торф, без патогенів та бур'янів. Другий – сфагнові верхові торфи. Краще утримують та віддають вологу, а ще в ідеалі, якщо це буде мікс фрезерного та кускового торфу. Третій має містити комплексні водорозчинні добрива у складі для повноцінного стартового живлення розсади огірків, томатів та інших овочів. Все це і навіть більше є у латвійському субстраті «La Flora», який складається з верхового фрезерного та кускового торфу з додаванням добрив та вологоутримуючої добавки «Instant». Субстрат «La Flora» вартує кожної вкладеної гривні, і це точно!